Вітаю, глядачі парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про законодавчу роботу парламенту. Ми говоримо із народним депутатом, представником фракції блоку Петра Порошенка і заступником голови комітету з питань бюджету Сергієм Мельником. Пане Сергію, я вітаю вас. Отже, цей пленарний тиждень розпочався розглядом бюджетних питань, але Верховна Рада так і не підтримала урядовий звіт щодо виконання державного бюджету за 2014 рік. Які ж, власне, були зауваження? Зауваження були, по-перше, невиконання дохідної частини. Зрозуміло, що не були профінансовані всі взяті на себе зобов'язання. Ви знаєте, що утворилась велика кредиторська заборгованість, яка була зафіксована станом на початок цього року. Разом з тим були проведені перевірки. Ревізійною службою було встановлено ряд порушень, тому на це були зауваження. Проте, затвердження звіту – це досить, скажімо, така ритуальна процедура, тобто йде затвердження, а перевірки будуть продовжуватися ще й в цьому році, тобто за три роки проводяться перевірки, тобто ще будуть встановлені там порушення. Пане Сергію, от дивіться, і міністр фінансів Наталія Яресько, і самі депутати говорили про те, власне, в унісон говорили про те, що не виконані майже всі показники 2014 року. Вина в цьому лише за урядом? Я думаю, що перше – це економічна ситуація, яка в країні війна. Ми втратили частину економіки, зрозуміло. Ми намагаємося перебудовувати правила гри. Це зміни були до податкового законодавства. Ви знаєте, бізнес і економіка, коли на етапі змін завжди якийсь акумулюючий такий вибирає спосіб. Тому я думаю, що тут багато факторів, які вплинули на виконання. Ну і саме головне – це реалістичність того бюджету. Це перше питання. Тобто, можна сказати, не рівень виконання, а рівень планування. Тобто, були просто показники завищені. Скажімо, дуже багатьом сподобалось одне джерело надійне – це Національний банк. І я думаю, що від цього потрібно відходити. І в цьому році, і в наступному році, мабуть, все-таки робити напрямок – це розширення податкової бази, зменшення навантаження на фонд оплати праці, щоб ми все-таки, ми дуже багато говоримо про детінізацію, але, на жаль, в цьому напрямку ті заходи і ті кроки, які поки відчутного результату не дали. Це непрямі методи контролю паралельно мають бути для того, щоб… Тому що сама зміна правил ще не говорить про те, що вже всі почнуть платити податки. Власне, депутати говорили про те, що не справдилося надходження до бюджету податків від приватизації тих чи інших підприємств. І стояло питання, що потрібно розширювати надходження. Це стосується і грального бізнесу, і підвищення акцизів на цигарки. Ви підтримуєте таку ідею? Перший напрямок в цьому, скажімо, зроблено. Я думаю, що основне питання – це фонд оплати праці. Тобто це податок на доходи з фізичних осіб. Тобто, ну, так як колись ми привикли казати, це прибутковий податок з громадян. Це основне джерело сьогодні. І рівень мінімальної заробітної плати, тобто ми повинні зменшити навантаження до відрахування до пенсійного фонду, соціальні внески, єдиний соціальний внесок, таким чином, що ми мусимо збільшити фонд оплати праці. І таким чином можливо розглянути питання знову заміну пропорційної шкали на прогресивну шкалу, щоб якимось чином компенсувати ті втрати, які, в принципі, в перший рік змін завжди втрати будуть. Доволі актуальне питання, перегляд індексації, питання щодо індексації пенсій та зарплат. І Майдан зібрався, по суті, і під стінами Верховної Ради, представники профспілок, і представники валютного Майдану. Ну і взагалі небайдужі українці, які хочуть, скажімо так, покращити соціальні стандарти. Але виступаючи з парламентської трибуни, Наталія Яресько наголосила на тому, що з 1 липня цього зробити нереально, лише з 1 грудня. Ну, ви знаєте, наскільки важко. Я погоджуюсь з тим, що це питання дійсно дуже важливе. Тому що в умовах такого рівня інфляції, в умовах знецінення національної валюти, ну, ми повинні якусь компенсацію. Тим більше закон чітко вимагає індексації. Але основне питання, і міністр не приховує, ми повинні дати сьогодні відповідь на питання, а що ж перше, з обслуговуванням боргу і з реструктуризацією.
Поки ми не отримаємо якоїсь зрозумілої відповіді по цьому питанню, ну, яким чином прогнозувати, ну, ми ж не повинні знову взяти на себе зобов'язання і потім що? Знову друкувати гроші, гривню друкувати, щоб виконати зобов'язання. Тому насправді це не просте питання. Звичайно, я думаю, і уряд, і президент – це перше питання, і парламент, щоб все-таки якимось чином компенсувати. Закон чітко дає формулу, як це робити. Тобто ми не можемо якісь тут або зміну якусь, тобто якесь таке половинчате рішення. Тобто, ну, а якщо йти по закону, тоді формула і це великий ресурс. Сьогодні країна не має такого ресурсу, щоб це зробити. Тому я думаю, що перше питання, і міністр цього, і Мінфін не приховує, Мінфін каже, що давайте ми дамо відповідь на це питання, і потім будемо рухатись далі. Зможемо це раніше зробити? Тобто, я думаю, що краще, знаєте, можливо, там з 1 серпня там, чи з 1 вересня. Тобто, ну, сьогодні зробити заяву і завтра не виконати. Я думаю, що це рішення дуже відповідальне. І я думаю, що головне – виконати ті зобов'язання. Я можу згадати 97-98 рік, хто пам'ятає, коли ми виплачували товарами народного вжитку заробітну плату. Я думаю, чи затримка заробітної плати в бюджетній сфері була десь по 4-5 місяців. Я думаю, це гірший сценарій. Бюджетна резолюція паралельно із звітом виконання бюджету 2014 року. Уряд представив бюджетну резолюцію на 2016 рік, але парламент також її не ухвалив і відправив на доопрацювання. Які були головні зауваження? Ну, основне зауваження – бюджетна резолюція має дати відповідь на ряд питань. Перше – це обмінний курс, він зафіксований 22,5. Це індекс споживчих цін, він зафіксований 109,9%. Це ріст внутрішнього валового продукту 2%. Основне питання, знову ж таки, на яке бюджетна резолюція не дає відповіді, це рівень мінімальної заробітної плати і рівень прожиткового мінімуму, від якого залежать всі соціальні виплати, знову ж таки. Тому, знову ж, тут ми повертаємось до питання індексації. Якщо ми проводимо індексацію з 1 грудня, це одне питання, якщо ми проводимо там з 1 вересня, тоді зрозуміло, що на наступний рік зовсім, тому що індексація, вона кумулятивний спосіб проводиться. Тобто, якби... А то якщо ми з 1 вересня все-таки проводимо індексацію, як це позначиться на, ну, звичайно, рівні соціальних стандартів? Рівень соціальних стандартів наступного року буде ще вищий. І це зрозуміло, це все ресурс. Угу. Ви знаєте, наскільки реально підняти ці соціальні стандарти, які не переглядалися вже протягом 3 років? Реально підняти, але нам треба відповідь дати все-таки по боргах. Що ми робимо? Тобто, ми фактично сьогодні в стадії технічного, скажімо, такого призупинення обслуговування. Да? Ви знаєте, що в нас обслуговування боргу дорівнює фактично сьогодні піковим навантаженням повернення. Тобто, ну, це складна ситуація. Тому перше завдання, нам треба ці піки зрізати, тобто, щоб якимось чином ми могли розуміти... Ми ж не можемо зупинити всю бюджетну сферу, якісь 2-3 місяці накопичувати кошти на єдиному казначейському рахунку, щоб виконати свої зобов'язання. Тому що тут питання номер один – це своєчасна проплата з єдиного казначейського рахунку всіх взятих зобов'язань. В першу чергу це захищені статті – заробітна плата, енергоносії, харчування, медикаменти. Тому питання непросте, питання комплексне. І, звичайно, Верховна Рада, це таких два основних питання, на які має бути відповідь. Звичайно, є питання, там, скажімо, щодо формування єдиного освітнього простору, щодо формування медичного простору, щодо... Ми не отримали в бюджетній резолюції відповіді щодо адміністративних послуг. Ви знаєте, що зараз йде дискусія про ряд послуг, які ми хочемо вивести з адміністративних. Тобто ми маємо отримати тоді, дати чітку відповідь. Тобто ми кажемо, ми розмежовуємо, якщо це не адміністративні послуги, не послуги держави, значить це тоді платні послуги. І робити по-іншій. Тоді зменшувати фінансування. А ми що робимо? Ми сьогодні хочемо частину спеціальних надходжень направити
на фінансування адміністративних послуг. А от стосовно, стосовно пільгового оподаткування аграрної галузі, яке уряд планує відмінити вже з 2016 року? Ну, напрямок, по-перше, в коаліційній угоді прописано, там щодо розділ, який стосується податкової політики, там дійсно є декілька позицій щодо переходу на зміна правил оподаткування підприємств, які займаються видобутком газу, власним видобуванням. Це питання дійсно переходу на загальні правила оподаткування підприємств аграрного сектору економіки. Це питання зміни... Чи не втратимо при цьому аграрний сектор, який, по суті, є локомотивом економіки України? Розумієте, аграрний сектор дає роботу, кожна гривня, вироблена в аграрному секторі, дає роботу наступних 7 гривень. Але щодо питання наповнення бюджету, то сьогодні тут можна поспорити щодо локомотиву аграрного. Тому, звичайно, цей напрямок потрібно зберегти, але я думаю, що ми все рівно повинні рано чи пізно переходити на загальні правила. У нас не має бути винятків, не має бути якихось преференцій. Тобто має бути зрозуміла система, і тоді, виходячи з цих правил, що їх приймають, значить, по них працюють. Дуже вам дякую. Сергій Мельник, народний депутат України, представник фракції «Блоку Петра Порошенка» і заступник голови Комітету з питань бюджету був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.